Так зараз виглядає прибудова школи номер 22. Її треба розібрати та звести заново три поверхи, каже Ігор Любенко, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївоблпроект». Там планують розмістити дворівнову читальну залу, їдальню та актову залу. Під старою конструкцією нині стрічковий фундамент. Його також змінюватимуть. У цій прибудові відсутні заходи, необхідні при присадних ґрунтах. Поперечних стін немає, там є незв'язані 12-метрові плити перекриття, а будівля сідає і тріщить. Немає залізобетонних монолітних поясів, там йде опора панелей на цеглу, цегла розморожена, є випинання. Новий корпус школи номер 22 буде монолітно-каркасного типу. Ціна, аби розібрати прибудову, складає 5-6 мільйонів гривень. Зведення нової – 86. Строк виконання робіт – 1,5 року. Архітектори також передбачили встановлення енергоефективної системи опалення, системи пожежогасіння та умови для людей з інвалідністю. Повністю передбачені проїзди для інвалідних візків, рівні, доступ. Це і ширина дверних отворів, це і перепади з класів в коридор. Тобто все це ми врахували. А це дитячий садочок номер 67, розташований на проспекті Миру. В грудні буде рік, як заклад закритий в зв'язку з аварійним станом. Було виконано поглиблене обстеження ґрунтів, фундаментів та стан наявного садка. На жаль, дитячий садок будувався якимось дивним чином. В нього фундаменти на різних відмітках, тому відбувається просадка. Тобто зараз всі пересінки та несучі елементи в аварійному стані. Проєктанти товариства з обмеженою відповідальністю «Інпроєктсервіс» пропонують знести стару будівлю та збудувати новий двоповерховий садок на 210 місць. При необхідності його потужність можна збільшити до 300. Передбачено також місця для паркування авто поблизу садка. За проєктом, в новій будові є спеціальний ліфт, що водночас транспортуватиме два інвалідних візка. Із 12 груп одразу 4 інклюзивні. Тобто цей садок має закрити певну потребу з розміщення дітей з інвалідністю та іншими особливими потребами. Лариса Перцула каже, що в цьому проєкті вперше в Миколаєві хочуть зробити прихований водостік. Ми захотіли зробити споруду цікавою, тому ми подивились та зв'язалися з фірмою, яка вже працює в Україні і зробила декілька дахів з прихованим водостоком. Це настільки просто, надійно та цікаво, адже немає труб, навісів та досить цікава виходить архітектура. Приблизна вартість робіт з будівництва нового дитячого садочку складає від 65 до 72 мільйонів гривень. Строки будівництва – 18 місяців. Вартість знесення нинішньої будівлі прораховують. Насправді цей садочок, от що стосується цього садочку, він такий, можна сказати, опорний в тому мікрорайоні. І вчора, після вчорашньої промови нового міністра Альони Бабак, міністра розвитку територій, що повинен бути генплан, повинен бути, скажімо, план розвитку територій, і тоді вони будуть фінансувати з ДФРР ці об'єкти. Цей якраз об'єкт, він підпадає якраз під такий, тому думаю, що ми зможемо після отримання цього проєкту претендувати на отримання коштів з державного бюджету на будівництво цього садка. Катерина Балеєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.